За останню добу Міністерство охорони здоров'я зафіксувало 761 новий випадок інфікування коронавірусом в Одеській області. Це антирекорд. Загальна кількість інфікованих тепер становить 34 176 осіб. Від ускладнень, спричинених коронавірусною інфекцією, померло 11 людей. З урахуванням нових летальних випадків, з початку пандемії з життя пішов 471 житель Одеської області. За даними міської інфекційної лікарні, на стаціонарі перебуває 225 пацієнтів, а також 22 особи з підозрою на COVID-19. Усі вони очікують результатів ПЛР-тестування. В інфекційних відділеннях Одеси є вільні 35 ковідних ліжок. За результатами цього ж тесту побороти ковід вдалося 53 жителям Одеси. Кабмін виділив кошти на розгортання мобільного шпиталя для інфікованих ковідом у Києві, Одесі та Краматорську. Загалом було виділено 118 мільйонів гривень. Зв'язку з чим це робиться? Зв'язку з тим, що темпи зростання кількості хворих на COVID-19 вони дуже великі, і нам потрібно виходити з тієї ситуації, що зростання буде ще більше. В зв'язку з цим ми, і окрім збільшення кількості ліжок, і пішли на те, щоб думати про розгортання цих мобільних шпиталів. Нагадаю, що Одеський мобільний шпиталь міститиметься у виставковій залі морвокзалу. Чиновники зазначають, що це місце повністю підходить, адже там є опалення та комунікації. Також у разі переповнення опорних лікарень другої і третьої хвилі пацієнтів будуть розміщувати в санаторіях імені Чкалова і Люсдорф.